Телеглядачі, ми продовжуємо знімати міський парк міста Сокирян. І чергова історія про міський парк, вона є по суті однією з самих цікавих історій, які відбулися на цьому місці. Ми стоїмо от зараз на центральній алеї Сокирянського парку, яка веде до виходу з Сокирянського парку в напрямку автоколони і РЕСу. Колись в 70-ті, 80-ті роки, 60-ті минулого століття, от на цьому місці, де була алея, були великі отакі кущі. Вони йшли отак паралельно, буквально паралельно цій алеї і закривали фактично алею від парку. І в 80-х роках минулого століття саме на цьому місці орудувала сама знаменита банда в історії не тільки сокирян, але і області її називали банда шапкарів. Невловима банда шапкарів. Як вона орудувала і працювала в Сокирянському міському парку? По цій алеї фактично проходило за день дуже багато жителів міста Сокирян. Ввечері оця невловима банда шапкарів засідала поблизу оцих великих зарослів кущів, які йшли паралельно цій алеї. Вона робила засідки, вибирала жертву по одежі, хто був в дубльонках, пішла мода, в гарних андатрових, нутрових шапках. Виходили, погрожували ножем і забирали. Забрали андатрові шапки нутрові, які йшли тоді в моду, забрали дубльонки, це в чоловіків. Жінок забирали сумочки, знімали персні золоті, ланцюжки. Ось така була невловима банда шапкарів. Місцева сокирянська міліція, яка на той час добре працювала, мала гарний процент розкриття, неодноразово робила засідки на цьому місці, не допомагала. Банда була невловима і продовжувала свою чорну справу, грабували жителів міста Сокирян. Приїжджали з області, з обласного управління Міністерства внутрішніх справ, тоді Української Радянської Соціалістичної Республіки. Пускали приманку, пускали жіночок, міліціонерок, які були одіті з сумочками модними, одіті модно в надії, що шапкарі клюнуть, як кажуть, на них. Пускали міліціонерів, одітих в гарні андатрові дубльонки, чи норкові полушубочки, так от гарно одягалися вони. Але банда ця невловима шапкарів не клювала і на це. На приманку вони теж не клювали. Значить, напевно, хтось подавав їм якісь сигнали, звідкись вони мали інформацію. Вони на приманку обласної міліції теж не клювали. І отак банда шапкарів діяла довгий час невловима, грабували от на цій алеї сокирянців. Міська влада вже почала проріджувати, буквально зверху вирубувати оці кущі, які йшли паралельно цьому місцю. Але закінчила банда шапкарів і зникла з міста Сокирян тільки після одного випадку. Один працівник автоколони, ростом під 2 метри, звали його Андрій. Ішов от там автоколона, ішов ввечері, буквально вже вночі з останнього рейсу. Ну, працівники автоколони тоді жили, м'яко кажучи, не бідно. Був він в дубльонці новенькій, в норковій шапці. І оці шапкарі вийшли до нього втрьох з ножичком. Дали наказ знімати дубльонку, андатрову шапку. Вони не врахували просто росту, ширини плеч цього пана Андрія і не врахували його характер. І пан Андрій приніс додому дві шапки, які він зняв з шапкарів. Він їх просто відлупцював і вони повтікали, залишивши на снігу дві шапки. Після цього випадку банда шапкарів зникла з міста Сокирян. Ну і кущі почали вже, десь кущі вже наполовину зрізали, щоб алея ця була видна з усіх сторін. На цьому от закінчилась в середині 90-х уже років діяльність невловимої банди шапкарів в місті Сокирян.
я вам розказав, що це цікавий момент з історії Сикіянського парку. Слідкуйте за каналом далі, ми підемо далі і будемо далі знімати історії Сикіянського парку. До нових зустрічей, з вами був історик Ігор Швець.